рамках всеукраїнської інформаційно-роз'яснювальної програми на тему «Як зберегти тепло в оселі та гроші в кишені» в Одесі відбувся семінар-тренінг для представників ЗМІ. Журналісти з перших вуст дізналися, чому зросли тарифи на газ, як формується ціна на газ і чи може допомогти призначення субсидій. Подробиці далі у випуску. Протягом останніх 20 років політики не говорили людям правду про те, що тарифи на газ були низькими, бо за реальну вартість цього палива доплачували з держбюджету України. Якщо ціну на газ занижено, значить є різниця між ціною, за яку газ купують, і ціною, за якою його продають внутрішнім споживачам. Цю різницю покриває держава з бюджету, тобто з кишень своїх громадян, які платять податки. І українцям про це варто знати. Я думаю, дуже важливий саме такий освітній компонент. З перших рук донести реальну, справжню, адекватну і актуальну інформацію. На жаль, дуже багато невідповідальних політиків спекулюють, особливо на такі болісні для людей тематиці. Тому дуже важливо давати багато інформації компетентної, експертної, від незалежних експертів, які в тому розбираються, які не займають нічию сторону, а просто є фахівцями з даного питання. Підвищення тарифів – непопулярний крок, який спричинив критику з боку населення і протидію монополій, які втрачають свій ринок, а відповідно і високі прибутки. Раніше держава доплачувала за всіх – і бідних, і багатих, і тих, хто споживає мало, і тих, хто споживає багато. Тепер багаті платять за себе самі, а держава допомагає адресно лише тим, хто потребує допомоги. Субсидії у нас існують більше 20 років вже. І за цей період ні в кого не забрали квартиру, не позбавили права переоформити своє житло на якусь іншу особу, продати його, залишити у спадок. Такого немає. Не потрібно боятися цих міфів. Це неправда. Субсидія – це безповоротна держава допомога. За субсидії потрібно звертатися. Наращивание долгов за жилищно-коммунальные услуги, они, наверное, больше могут являться такой причиной потери жилья, чем оформление субсидий и боязнь каких-то будущих периодов. Ведь сегодня государство дает поддержку, дает помощь и сделало все для того, чтобы упростить механизм оказания этой помощи. Уряд не заробляє на тарифах, з їхнім підвищенням зменшилися втрати держбюджету. Скоротили державні дотації енергетичним компаніям. 70% їхніх доходів становили доплати з бюджетів усіх рівнів. І це, звичайно, було дуже вигідно олігархам. На сайті teplo.gov.ua, на якому є повна інформація щодо основної такої теми субсидій і енергоефективності. Тетяна Бакоцька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.